Доброго ранку, любі друзі! Привіт, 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 привіт! Я сподіваюся, що ви вже почали прокидатися, тому що ми зараз далі будемо продовжувати, але щоб вже наші м'язи почали прокидатися, і, звичайно, ще будемо налаштовуватися на гарний день енергією своєю. Тому я думаю, що побачу Ніка вже скицею, ти будеш скицею разом займатися. Тому я думаю, що можна вже починати. Прошу вас. Так, привіт-привіт, доброго ранку. Сідаємо зручно, гарно мочимося на наші килимочки, провертаємо, опускаємо плечі, підтягнули чуть-чуть підборіддя під себе, витягнулися маківкою вгору, очки можна трішки прикрити, налаштуємося на наше заняття. Повільно, спокійно дихаємо. Вдих через ніс. Животик надувається. Видих через ніс, животик втягується. Вдих. Животик надувається. Видих. Втягується. Вдих, живіт надувається. Видих, втягується. І ще раз вдих надувається. Видих, втягується. Відкриваємо очі, потягнулися за ручками вгору. Витягнулися, можна позіхнути, потягнутися, переплили пальчики. Потягнулися руками вгору. Видих показала мені долоньки, округлили спинку назад. Вдих, потягнулися руками вгору. Долоньки під плечі прогнулися. Вдих, потягнулися руками вгору. Витягнули правий бік. Вдих. Витягнулися руками вгору. Видих, витягнули лівий бік. Вдих. Склали долоньки біля грудей. Поклали ручки на коліна. І починаємо акуратно дзень-дзень. Годинник дзвонить, дзеленчить ранку дзень, дзелень, дзень, дзелень. Тягнемо вушко до плеча, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень. Подивилась вправо, вліво, вправо, вліво. Право, вліво, право, вліво, право, вліво, право, вліво. Потягнулися по колу, вдих вперед, видих назад. Витягуємося, м'яко прогріваємося. І в іншу сторону. Рухаємося по колу. Добре. Вдих. Розкрила медузка лапки. Видих. Закрила. Пливає медузка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І щупальцями. Вгору, вниз. І ще двічі зробимо. Добре, переходимо на колінце. Кішечка хвостиком.
в одну сторону. И меньше. Ніжками опилися носочками під ногу, вийди, потягнулися, витягнули спинку, покрукували, крукуюча собачка, праву ніжку згинаємо, ліву, витягуємо спинку і плавно підходимо, перестаємо. Трішечки просукаємо наші ніжки та кулачками, легко нагадку, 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 пробуджуємо, запускаємо в роботу. Одну ніжку, другу. Кулачком простукали ручку. І друга. Підняли праву ніжку, прокручуємо стопу. В іншу сторону малюємо коло носочком. Ліва. В іншу сторону. Коліна назовні. В різні сторони коліна. І тепер всередину. Добре. І тепер таз вправо, вправо, вліво. Розминаємо. А тепер по квадратку. Вперед, в сторону, назад, в сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону. Пішли швидше. Два, три, чотири. Назад. Два, три, чотири. Вперед, один, два, три, чотири. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. А тепер по кругу. І відповідь. А тепер тут не рухається і плечиками поволі в одну сторону. А тут у нас ножки нерухомі. І в іншу сторону, ніби рух. Чудово, молодці. Ручки в сторону. Нахилились. І права ручка до лівої ноги, ліва ручка до правої. Пробуємо вітрячок. Повільно махаємо вітрячок. А тепер сильний вітер і швидко. Добре. Акуратно піднялися. Вдих. Видих. Поставили до носочки. Вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Стаємо на передній край, килимочка, вдих, потягли за ручками вгору, видих, нахилились, вдих, відійшли лівою ніжкою назад, витягнули за руками вгору, потягнуся. Зайчик до сонечка. Опусти лапку на підлогу, колінця поставили, потягнулися вниз ручками. Знову потягнулися до сонечка. Стали гіркою. Праву ніжку назад. Гора. Перекотилися вперед. Опустили коліна і дотягуємося грудьми і підборіддям до підлоги. Поставили на підлогу. Потягнулась вгору, собачка побігалась вгору. Видих, собачка побігалась вниз, знову гірку вистає. Праву ніжку виводимо вперед, ліве колінце на підлозі. Потягнулись вгору до сонечка. Опустили, підтягнули задню ніжку.
Потягнули за ручками вгору, досталися до сонечка. І з видихом сонечка поклали собі до грудей. Погріли грудки, відчули тепло в грудях. Знову відпускаємо сонечко, тягнемося до нього ручками. Нахилились, сховалися від сонечка, під кущиком. Нахилились. Права ніжка йде назад. Ліве коліно залишається над стопою. Потягнули вгору до сонця. Витягнулись. Опустили коліно, потягнулись ручками вниз. Знову потягнулись зверху вгору. Долоньки поставили біля ноги. Пішли вгірку. Перехопилися вперед планочку. Опустили коліна, доторкнулися грудьми під коліном до підлоги. Лікті закриті назад. Собачка носиком тягнеться вгору до сонечка. Знову зробили гірку, витягнули спинку. Тепер ліва ножка йде вперед до рук. Потягнулися за руками вгору. Витягнулися. І дійшли ніжками вперед. Знову потягнулися вгору до сонечка. Взяли сонечко, знову погріли себе. Ораділи, обійняли його, таке тепле-тепле сонечко в нас в долонях і в нас в грудях. І розтікається по всьому тілу, все тіло зігрівається. І зараз ще виконаємо тільки вже поїцю, потягнулися за руками вгору. Опустилися вниз. Відійшли одразу в планочку. І тепер колінця опустили, опускаємося, вклали животики, груди на підлогу. Підняли ручки, ніжки і тримаємо 10, відірвали від підлоги 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, добре. Лягли на правий бік, права ручка під плечем. Натягнули носочки на себе і потягнулися ручкою лівою до стопи. Вухо хочемо дотягнути до плеча. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Добре, тепер на іншу сторону. Дякую. Знову підняли ручки ніжки. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розвернулися на бочок. Натягнули стопи, вивели плечі, ножки, ручки в одну лінію. Потягнулися правою рукою до стоп. Тягнемо вухо до плеча, тримаємо. Розтягуємося. Дивіться, щоб ви не завалювалися на це ліве плече. Відштовхуємо тут гарно, рівна така ручка, рівне плече. Витягуємо шийку, у нас вся шийка. Бік витягується, шийка витягується, розтягуємося. Добре, все положення, вертаємося на животик. Уперлися носочком, уперлися долоньками, можна з коліну зібрали животик і піднялися. Можна повністю встати одразу. Піти, як собачка, яка дивиться вниз. І зараз ліву ніжку виводимо до лівої руки. Ставимо на ширину кілька. Опускаємо праву ніжку на підлогу і йдемо в ящик. Опускаємося ручками вниз, тягнемося, дихаємо. Тут уже розслабляємося, розтягуємося. Піднімаємося, задню ніжку ставимо на носочок, підняли, розвернулися на праву ніжку. Опустили коліно на підлогу, праву ніжку до краю килимка відтягнули, від'їхали лівою ніжкою назад і опустились на лікті, якщо достаємо, і тягнемося, розтягнемо праву ніжку. Ящерка. Розвернулася на іншу сторону.
Тілоположення піднімаємося. Розвертаємося, ножки ставимо широко. Беремо себе, робимо кільця, такі два очка. Середній пальчик, вказівний і великий. Робимо кільце, ці два пальця в сторони. Беремо цими, захоплюємо двома, трьома пальцями наші пальці ніг. Згинаємо лікті і підтягуємо, витягуємо спинку. Підтягуємо до колінок. Коліна вирівнюємо. Гарно-гарно розтягнулися. Ніби хочемо голову дотягнути до підлоги. З цього положення долоньки ставимо під плечі. Стрибочком збираємо ноги і сідаємо. Вкладаємо спинку на підлогу. Ручки можна залишити вздовж тіла. Можна ручки покласти за голову, перевести, підняли ніжки. І плавно починаємо перекочуватися. Ногами назад в ручки. Поза плуга. Що тут важливо? Дивіться, щоб у вас ручка могла поміститися між шиєю і плечима. Тому що, якщо ви давите шию, це неправильно, треба трошки, значить, голову під себе підставити, щоб шия не перенапружувалася в цьому положенні. І тепер долоньки під поперек і підняли ніжки. Вийшли в берізку. У йозі це називається поза свічки. Вигнімо спинку. Тягнеться носочками вгору. Знову опускаємо ніжки назад. І плавненько опускаємо спинку на підлогу. Ставимо п'яточки біля наших сідничок. Взялися за стопи. І підняли таз, зробили на півніс. Потягнулися. Згадаємо, де в нас було сонечко, так, біля грудей. Тягнемо ці груди до підборіддя, до носика. Розтягуємося. Хорошо, хорошо, штовхаємо грудну клітину. Опустили спинку. На підлогу підняли ручки, ножки, зробили нашу кукарачку. Потрусили, потрусили, струсили всю тому, всю напругу. Зарядилися на новий день. Лягли одну хвилинку, я вмикаю свої хвилинки, відпочиваємо. Очки прикрили. Розслабили руки, розслабили ноги, розслабили обличчя, спинку, животик, все тіло, все-все-все тіло відпочиваємо. Ніби заснули. Уявіть, що ви дуже легкий човен, який видається на хвильках. У великому морі чи в океані навдисі хвильки підкидають вас вгору, а коли ви видихаєте, випускаєте повітря, хвильки опускають вас вниз. Слідкуйте за рухом свого живота, дих підкидає вгору, видих опускає вниз. Тіло розслабляється, наповнюється спокоєм. На вашому обличчі починає проявлятися радість. З'являється легенька посмішка. Вам добре, ви відпочили і повністю відновилися. Переводимо ручки за голову, відкриваємо очі, потягнулися, видихнулися в одну сторону, можна посуватися по підлозі, ще більше витягнутися.
Згинаем колінце, розвертаємося на бік. І збоку ми плавно-плавно піднімаємося, сідаємо в зручне положення. Робимо вдих, потягнули за ручками вгору, склали долоньки біля грудей, подякували своєму тілу за пророблену роботу, похлопайте собі, ви великі молодці, що сьогодні потренувалися, зарядилися. Я вам бажаю, хай вашого цього заряду вистачить вам на всі ваші класні справи. Дякуємо велике за заняття. Друзі, ви великі молодці, що почали цей ранок разом з нами. Тому я всім вам бажаю гарного дня, саме початку дня, і загалом, щоб у вас день пройшов легко, тепло, а також гарно. Всім бажаю гарного дня. Па-па! До зустрічі!